що спільного між закрепом, прищами, діареєю та здуттям? Усе це можуть бути прояви дисбактеріозу. Уявляєте, він дуже різний, тому потребує різних пробіотиків. Обирайте нове покоління турбіотиків «Спеціальні бактерії плюс турбододаток» саме для вашої проблеми. При здутті – турбіотик дисбактеріоз, при закрепі – турбіотик закреп, від прищів – турбіотик шкіра. І зрозуміло від чого – турбіотик діарея. Турбіотик. При кожному прояві дисбактеріозу свій. Шонен.